Музей історії Харківського національного університету імені Каразіна триває експозиція археологічних знахідок Слобідської України та Криму. Найдавнішим з них більше 15 тисяч років. Археологічні знахідки з Слобідської України та Криму можна побачити у Музеї історії Харківського національного університету імені Каразіна. У експозиції представлені знахідки різних епох. Найдавнішим – близько 15 тисяч років. Історичні пам'ятки роздивлялась Ірина Кліман. Шукали історичні артефакти співробітники та студенти кількох наукових та освітніх організацій Харкова. Начальник Херсонеської археологічної експедиції «Цитадель» Андрій Домановський розповів, що обробка знайдених артефактів – тривалий процес, у якому беруть участь науковці і реставратори. Вік артефактів часто визначають за допомогою знайдених монет. Вони мають дату карбування, яку можна перевести у сучасну хронологічну систему. Також існують схеми періодизації за типами прикрас або кераміки. Фахівці-керамісти – це дуже така специфічна окрема професія, окрема категорія людей, які дуже глибоко проникають в матеріал, і зазвичай це дуже високого рівня фахівці, які вкрай цінуються в експедиціях. Андрій Домановський очолює експедицію, яка шукає історичні артефакти у національному заповіднику Херсонес-Таврійський, який нещодавно увійшов до переліку пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО. Найцікавішими знахідками харків'ян у Херсонесі Домановський вважає фрагменти написів та підвісні свинцеві печатки – мелівдовули. Сувій обв'язувався мотузкою і на нього спеціальним булатірієм, такими пасатіжами, ставився відбиток такої печатки. Печатки потім треба було зламати, бо інакше документ не прочитаєш. На жаль, документи не збереглися, але ж збереглися печатки, і на печатках є інформація про посаду, ім'я чиновника, певного покровителя цього чиновника, якісь побажання до звернення до Бога, як він має допомогти цьому чиновнику, рабу Божому, і таке інше. Це дуже цікаві знахідки. Завдяки археологічним знахідкам історики роблять висновки щодо повсякденного життя та етнічного складу людей, що жили багато років тому. Дізнаються, якими предметами тоді користувалися, які мали прикраси та одяг, що їли, якою зброєю воювали. Також визначають, яким був рівень соціально-економічних стосунків, світогляд та релігія. Ірина Кліман, Євген Федорович, «Фокус». На сьогодні це все. Дивіться інформаційну програму «Фокус» щодня на каналі «Фаворит» та шукайте нас в соціальних мережах. Далі програма «Ремарка» з Дар'єю Бондаренко та прогноз погоди. Щасти вам!